Наскільки важко зараз працюються українським медикам і наскільки оцінена їхня праця, з цього почнемо розмову зі Світланою Гук, лікар-пульмонолог, гість подробиць тижня. Я вас вітаю, пані Світлана, дякую, що знайшли час. Я розумію, наскільки для вас це складно, у вас не так же багато і вихідних днів. Окремо вам за це подяка. Вимушений почати про наболіле та принизливе, як я вважаю, для наших медиків. Ми з вами подивились сюжет про проблему недоплат, недостатнього фінансування. От ви завідувач відділенням однієї з великих київських лікарень. У вас, медиків, вистачає? Ви боретеся з ковідом, я глядачам про це говорю. У вас, медиків, медперсоналу, санітарок, медсестер, лікарів, достатньої кількості? Не вистачає. Не вистачає. І кожен раз, кожен день хтось хворіє. Тобто у нас не буває зараз, щоб всі співробітники були на роботі. Одна санітарочка, одна медсестра, хтось захворів, хто випав з цієї обойми допомагаючих. І рук не вистачає. Особливо в реанімаційних відділеннях страшенно не вистачає рук. Медики зараз теж часто хворіють, ми це займа. Знаєте, все менше, вибачте, так. Все менше, тому що потрошечку ми вже набуваємо. У вас вже імунітет, на да, жаль, вже да, є. Я думаю, а що... звільняється дуже багато останнім часом? Коли почався ковід, було декілька звільнень, не з лікарів, з медсестер. Але з того часу вже от з червня місяця жодного звільнення не було. Пам'ятник прижиттєвий кожному з тих, хто працює зараз в лікарнях, звичайно. Дивіться, статистика нам показує останні кілька тижнів дещо зниження темпів захворюваності. Цифри все одно лякаючі. Це десятки за 10 тисяч і більше, але вже не 20, слава Богу. Уряду це дає можливість вже гордо заявляти про те, що ми ледь не досягли плато, і все добре, і побороли ми хвилю. Ви бачите реальний стан справ. От по заповнюваності вашої лікарні, ви можете сказати, що епідемія йде на спад? Ну, ви знаєте, я це бачу реально, але дуже маленький досвід саме моєї лікарні. Да? Я для того, щоб орієнтуватися, що взагалі відбувається, я дивлюсь кожен день на сайті Київської мерії, є така табличка заповненість ліжок ковідних відділень, опорних клінічних лікарень. І дійсно там хвилеподібно. То були часи там два тижні тому, що заповненість була за 100%, і я зрозуміла, що лікарні вимушені додавати ліжка, да, до своїх... Що це вже в коридорах люди да, лишають. Що це вже в коридорах. Потім трошки було менше. Сьогодні зранку дивилася, є лікарні 106%, є 88%. Ну, взагалом, якщо взяти, то майже от 100% заповненість лікарень, вона досі зберігається. Ну, набагато більше лякає зростання кількості летальних випадків, погодьтеся. І ця цифра, так, вона неминуче якось росте. З чим це пов'язано? Це вірус так сильно мутує? Ви знаєте, знов-таки дивилася летальність і по світу, і по Україні. Тим не менш, якби ми не говорили про різні мутації, до сьогодні зберігається загальний рівень смертності 2%. 2%. Але з огляду на те, що абсолютно більше людей хворіє, у нас виходить абсолютно більша кількість важких хворих із них. Тобто відсоток тих, хто помирає, він начебто той самий, але абсолютна кількість більша, тож людей таких більше. Угу. А всі говорять про те, що зараз змінюється клінічна картина у хворих. Угу. Так? Коли, до речі, було тяжче лікувати? Рік тому чи зараз? Наскільки вірус агресивніший? Знаєте, можливо, трошки було з різних сторін. Восени... Тоді не знали чим, зараз перебіг втяжчий. Да, восени, коли нам здавалося, що ми були вже на межі, але тоді ми просто дійсно адаптувалися до цієї всієї проблеми, будучи в 17-й лікарні, жовтень, листопад для нас були надважкими. Але тоді ми знали, що два тижні, якщо ми, вибачте, протягнемо, да, якщо ситуація більш-менш середньо, то все, ми вже вискочили, можна видихнути. Зараз я бачу, що ситуація дуже часто погіршується на третьому тижні. І можливо, це пов'язано із мутацією вірусу, а з іншого боку, ну, такі речі люди роблять зараз на перших етапах хвороби, вони вже починають приймати гормони, це дуже змазує самолікування. Самолікування страшне. І знаєте, я вже мовчу про вітаміни, то вже хай приймають. Тобто і антибіотики, це страшне, але і про них вже, начебто, думаєш, хай вже кращі антибіотики. Люди колять собі гормони в незрозумілих, неадекватних дозах, в непотрібний час, начебто відчувають якесь покращення, але на третьому тижні картина розгортається, і там вже дуже важко з цим поратись. То я ж дуже би хотіла, якщо маю таку можливість зараз їм звичайно, сказати, давайте порадимо, будь ласка, для цього я вас просто благаю. Три речі не можна робити самостійно. Це призначати собі гормони, це призначати антибіотики і кроворозріджувальні. Ну, я знаю, що важко з лікарями, з сімейними лікарями, вони не виходять деякі на зв'язок. Я думаю, що в них вони вже на грані психічного такого виснаження, але знайдіть можливість. Але потрібно хоча б, все ж таки відшукати професійну хоча б здайте аналізи. Ну, ви просто не те, що не допоможете собі, ви робите надто гірше. В мене є пацієнти, якщо вони мене зараз чують, вони зрозуміють, що це про них. На перших етапах гормони, протягом трошки покращення, а на третьому тижні такий обвал, з яким вже працювати дуже важко. Вже потім складно врятувати цю людину. Пам'ятаєте, як рік тому
молодь легковажила пандемією, тому що все ж таки ми оберігали літніх людей, своїх матусь, бабусь. Зараз ковід молодшує. І чи можна вже говорити, що ковід добрався серйозно і до дітей? Я не працюю з дітьми, але я дивилася інтерв'ю, знаю, що, на жаль, поступають дітки. З іншого боку, на смертність дивилася, начебто у нас до 9 років смертність дітей, слава Богу, не відмічається. Але так, добирається. Дійсно, він молодший, трошки коротший інкубаційний період. Наприклад, в британському штамі, ми думаємо, що це він, ми зараз менше бачимо втрати нюху, да, і досить швидко наростають клінічні ознаки. Тобто, десь, якщо ми раніше, перший тиждень, я казала навіть в деяких інтерв'ю, перший тиждень просто лежить вдома, нічого вам не треба, багато пити. Зараз третій, четвертий день інколи бувають вже ситуації, коли ситуація. Це не в кожного. Хочу сказати, ну не в кожного. Загалом-то ми працюємо, ну якщо вчасно звертається пацієнт, я не можу сказати, що зараз лікувати важче стало. Але от якась розхлябаність, люди з ковідом дозволяють собі гуляти. Зрозуміло, дякую вам за ці відповіді. Світлана Гук, лікар-пульмонолог, відповідала на мої питання і від мене, і від усіх глядачів, і вам, Світлана, і вашому в обличчі всім медикам нашої країни дуже низький уклін. Дякую вам за вашу роботу.